Є таке поняття, як мінливість органів. Вона вже може бути пов'язана з будовою тіла людини. У одних людей одного і того ж віку та статі ступінь розвитку внутрішньої розміри положення органів не бувають однаковими. Ну, ви знаєте, перш за все, ось, наприклад, залежно від положення і форми шлунка, залежно від конституції людини. Може бути досить такі, мається на увазі, тендітна особа забудовує тіла, але в той же час вона може вживати багато їжі внаслідок підвищеного, як кажуть, метаболізму в організмі. Ось. Інша справа – гіпертонічний шлунок. Ви бачите, людина такого форматів. І в кожному з цих варіантів намальований шлунок який, як ви думаєте? Не наповнений їжею, перш за все, пам'ятаєте. І ви бачите, що дно шлунка, воно тут намальовано аж майже на середині грудної клітки, дещо зміщено, так? Тому що діафрагма, ось тут діафрагма, трошки нижче. І до кожного малюнка ви також критично відноситесь, тому що це має також велике значення. А сьогодні хотів би перерахувати, і, можливо, в чаті ви будете динамічно писати, які ви зустрічали або не зустрічали варіанти аномалії розвитку внутрішніх органів. Значить, практична робота, не тільки анатомічні варіанти, варіантів дуже багато. Найбільше варіантів де? Ми про це говорили. В серцево-судинній системі. Саме в судинах, так. Але аномалії, вони залежать від порушення розвитку органів в ембріональному і постнатальному періодах. Мається на увазі те, що аномалії зазвичай виявляються при народженні або в перші місяці життя, але можуть виявлятися і в більш пізньому віці. Часто вони бувають причиною функціональної неповноцінності органів і розвитку. Ну, є таке поняття, як помилки, які від незнання цих варіантів аномалій може допустити лікар. Ось така схема показує на те, як відбуваються зміни епігенетичної чутливості протягом онтогенезу. Як ви бачите, є генетична і епігенетична спадковість, вона впливає ще на стадії ембріогенезу. Далі еволюційна схоластичність. Вплив довкілля, оточуюче середовище, радіація, потім, крім того, з віком, ви бачите, ці процеси, які відбуваються, так? Народження, відлучення від роді, дитячий вік, потім статеві дозрівання, репродуктивний період і старіння. І, звичайно, в різні ці терміни буде вплив епігенетичних подій упродовж розвитку, є фактори, тригери довкілля, що впливають на епігеном. Встановлення наслідування впливає на гематогенез, старання перинатального метилювання на концепцію, далі метилювання клітинних покоління між концепцією і народженням. Крім того, впливає харчування, плацентарна недостатність, харчування, стрес матері, харчування і поведінка матері. Це до того періоду, коли мати годує обов'язково груддю дитину. Крім того, є таке поняття, як чотири групи вад розвитку внутрішніх органів. Перше – це аномалії кількості. Аномалії кількості класифікуються на відсутність органа, пов'язаного з агенезією або аплазією. Агенезія – недорозвиток органу внаслідок відсутності його закладки ембріона, аплазія – недорозвиток ембріональна зачатка. Виражається як і агенезія у вродженій відсутності органу. Тобто є два варіанти. Відсутність органа внаслідок відсутності його закладки ембріона і недорозвиток ембріонального самого зачатку. Аномалії кількості. Перше – відсутність органа. Друге – подвоєння органа або дуплікація. От скажіть, будь ласка, які органи могли би подвоїтись? І, можливо, ви це зустрічали. Можете писати в чаті. Ось. Або утворення додаткових органів. Це обумовлено множинною ембріональною закладкою або розділеним зачатка органу. Третє – це злиття, нерозділення органів. Ну, приклад – все-таки, навпаки, тут
злиття, не розділення органів, це підковоподібна нирка, яка з'єднана справа та зліва. От, частково показував я вам також на попередніх лекціях. От, і ще додатково ви будете також вивчати, коли будемо говорити про кровопостачання, васкуляризацію, інервацію органів взагалом. Аномалії кількості – це перша група, так? Аномалії положення. Перше – це гетеротопія. Гетеротопія – це закладка органа у зародка в незвичайному місці, в якому проходить його подальший розвиток. Гетеротопія, далі дистопія – зміщення органа в незвичайне місце в ембріональному періоді. І інверсія – зворотнє положення органа відносно його власної вісі або серединної площини тіла внаслідок порушення ембріонального повороту. Третє – аномалії форми і розміру. Гіпоплазія – це недостатній розвиток органу внаслідок затримки в певній стадії ембріогенезу, проявляється дефіцитом відносної маси, переважаючим відхиленням в 2 сигми від середніх показників для даного віку. Гіпопластичний орган, він зменшений в розмірах, функція його знижена або зовсім відсутня. Ну і гіпоплазія може бути просторів, і диспластичною. Проста – це не супроводжується порушенням структури органів. Диспластична гіпоплазія супроводжується порушенням структури органів. Щодо аномалії форми і розміру, крім гіпоплазії, може бути гіперплазія. Асоціація – це гіпертрофія. Збільшення відносної маси або розмірів органа за рахунок збільшення кількості, тобто гіперплазії або об'єму гіпертрофії. Тут варто пам'ятати той формат, що не завжди, якщо орган більший, чим, так би мовити, чим норма, що в нього буде більша функція. Функція може бути при гіперплазії зменшена або ж взагалі відсутня, таке також було. І аномалії форми розміру, і розміру – гіпоплазія, гіперплазія. Третій варіант – це зрощення парних органів. Залежить від злиття їх закладок в ембріональному періоді. Тобто зрощення парних органів і злиття, нерозділення органів – це різні речі. Тут аномалії кількості, а тут аномалії форми та розміру. Тепер щодо аномалій будови. Це те, що дійсно найчастіше, я би так сказав, зустрічається, і те, що ви будете бачити безпосередньо тоді, коли, власне кажучи, будете вивчати різні не тільки патології, але і функції і таке інше. Що мається на увазі? Перше – це атрезія, повністю відсутність каналу або отвору тіла. Приклад який? Після народження дитини виходить обов'язково, що, як ви думаєте? Народилась дитина в пологовому будинку. Що, які процеси обов'язково повинні пройти в неї? Дитина попісяє і покакає внаслідок відходження сечі, буде подразнюватись обов'язково слизова оболонка сечівника, це також біль, подразнюється оця міжсистемна взаємодія, також рецептори шкіри, які контактували з плодовими водами в матері, в порожнині матки, а потім дитина народилася і оточуючи середовище, має велику кількість чого. Бактерій, вірусів, так, вони контактують, повітря тисне і все інше, і це також подразнює. Дитина кричить. Є така шкала Абгар, будете вчити це за шкалою Абгар, найкраще, коли дитина голосно кричить і має, як кажуть, випорожнення із сечівника і із прямої кишки, так, виходить перший кал новонародженого – це меконій. І саме атрезія, повна відсутність каналу або отвору тіла, переважно виявляється зразу ж після народження. Тобто це те, що говорить про момент правильного функціонування організму. Так.
Значить, стеноз. Ну і знову ж таки, якщо атрезія виявляється після народження, це буде той формат, який показує про що? Те, що є варіант показання до оперативного втручання. Оперативне втручання, яке фактично призведе до оперативного лікування, яке цю ваду може пролікувати. Скажу відверто, частіше, чим атрезія, звичайно, зустрічається що? Стенози. Так? Стенози, які будуть характеризуватись тим, що є звуження каналу болоту. Будь-який стеноз, в якому органі, який має форму трубки і порожнину, він, звичайно, призведе до того, що буде проблема із нормальним відходженням, так би мовити, по цьому каналу або через цей отвір. Крім того, може бути дивертикули, аномальні випинання порожнистих органів. Ну, дуже популярно це дивертикул Меккеля, але не тільки дивертикул Меккеля, він, звичайно, є в після народження, і ці аномальні випинання порожнистих органів, вони, звичайно, також приводять до можливості в цих випинаннях інфікування і розвитку запалення. Гетероплазія – порушення диференціювання окремих видів тканин. Дисплазія – порушення формування складових тканинних елементів органу. Гамартія – це неправильне співвідношення тканин в анатомічних структурах або наявність відсутніх в нормі залишків зародкових утворень у зрілому віці. Ось. Крім того, є таке поняття, як кіста дизонтогенетична і абіотрофія – це прихована аномалія органу або системи організму, яка характеризується різким зниженням адаптаційних можливостей і проявляється передчасним ослабленням функції при звичайному рівні діяльності. За етіологією, тобто за походженням, розрізняють, зверніть увагу, три групи вад. Перше. Це спадкові вади, що виникли в результаті мутацій, тобто стійких змін спадкових структур у статевих клітинах, гаметичні мутації або в зиготі це зиготичні мутації. Екзогенні вади обумовлені пошкодженням тератогенними факторами. Безпосереднього ембріона або плода, скільки вади розвитку викликані тератогенами, можуть копіювати генетично детерміновані вади розвитку. Їх нерідко називають фенокопіями. Мультифакторні вади. Вади, які виникли від впливу генетичних і екзогенних факторів. Причому ні один з них окремо не є причиною вади, запам'ятайте. В залежності від об'єкта впливу шкідливих факторів, вроджені вади можуть бути розділені на вади, що виникли в результаті гаметопатії, бластопатії, ембріопатії і фетопатії. Тобто це все залежить від, знову ж таки, ураження статевих клітин, гамет, ураження бластоцисти, вади, що виникли в результаті пошкодження ембріона, незалежно від етіології, період від 16 до дня після запліднення до 8 тижня, це будуть ембріопатії і фетопатії, це пошкодження плода, період від 9 тижня до закінчення пологи. Рідко зустрічається в порівнянні з іншими. І є таке поняття, як за поширенням. За поширенням в організмі вроджені вади, вони класифікуються на три групи. Ізольовані, локалізовані в одному органі,
системні в межах однієї системи органів, і множинні, вони вже будуть локалізовані в органах двох і більше систем. Ну, тут показано, наприклад, варіанти розміщення червоподібного відразка. Одне поняття – варіант розміщення, а ектопічна вада, тобто дзеркальне відображення, мається на увазі, коли сліпа кишка, дзеркальне відображення, наприклад, не справа, а зліва, це вже буде така вада, яка пов'язана з дзеркальним відображенням органів, наприклад. Крім того, ну тут уже варіанти, де розташований сам червоподібний відросток. Ну, буває навіть так, що коли відкривають ділянку, де проєктується червоподібний відросток, ось вона буде, звичайно, розташована, бачите, 30%, так? 65% схована за сліпою кишкою.